прямому ефірі на каналі ТВ5. Новини у студії Кіра Овес. Вітаю. Воєнний стан триває. Про правила для громадян ще раз нагадали представники військової служби правопорядку. Вона має кілька функцій – забезпечення дисципліни у військових частинах та в громадських місцях. І це далеко не весь спектр задач. З початком воєнного стану, згідно з рішенням Ради оборони Запорізької області, заборонений продаж алкогольних напоїв людям у військовій формі. Крім того, рекомендовано обмежити використання цивільними одягу з елементами камуфляжу. Громадян не носити на даний час елементи військової форми одягу, тому що ці особи будуть затримуватись, доставлятися до органів національної поліції, тому потрібно при себе мати документи, які вашу особистість, скажімо так, підтверджують. На території нашої області діє багато військовослужбовців і виконує завдання з вогнепальної зброї. Тому, користуючись нагодою, звертаюся до всіх підприємців, які здійснюють продаж алкогольних напоїв, що людина зі зброєю в нетверезому стані може накоїти багато якого лиха. Не треба продавати ці алкогольні напої, тому що бували випадки застосування вогнепальної зброї військовослужбовцями в нетверезому стані. Військові кажуть, бували випадки, коли цивільні особи, користуючись введенням воєнного стану, паплюжили честь Збройних сил України. Приміром, забрали кошти нібито на потреби армії. На даний час армія забезпечена на досить високому рівні. Всі обуті, одягнуті відповідно, забезпечені військовою технікою, майном. Тобто потреби якоїсь там від цивільних нам не треба, нам потрібно, щоб нам не заважало виконувати наше завдання. 1 грудня у місті Фастів стартувала всеукраїнська естафета єднання, в межах якої учнівська молодь з усіх областей нашої держави має заповнити малюнками книгу під назвою «Соборна Україна очима дітей». Що саме зобразили на її сторінках запорізькі діти, розкаже Анастасія Остапенко. Наше місто – сьоме, яке долучилося до всеукраїнської естафети єднання. У Запоріжжі святкове відкриття розпочалося із виконання патріотичних пісень. Естафету започаткували у місті Фастів і приурочили до святкування сотої річниці Соборності України. Мета естафети – заповнити малюнками книгу під назвою «Соборна Україна очима дітей». Ми думали, як її створити так, що вся Україна на своїх двох аркушах знала саме славетний Запорізький край. Що треба вкласти в цей малюнок? Історію, сучасність чи майбутнє? Я думаю, що кожен із вас, а у нас представників в цій залі саме тих дітей, які можуть висловити, показати саме найкращі історичні наші надбання саме Запорізького краю. Участь у створенні малюнків взяли майбутні художники. Ми малюємо плакат, на якому зображені українські символи, зокрема символи нашого міста, Дніпро ГЕС, українські історичні символи, Мамай, українська селянка. За умовами естафети, часу на створення малюнків обмаль. На все про все 2 години, так, це швидкий такий флешмоб, я думаю, ми впораємося, нам вистачить. Далі книга вирушить до Херсонської області. Втім, окрім неї, запорізькі діти відправлять власноруч створені солодощі та поробки. Ми сьогодні робимо дерево єднання, яке поїде зовсім скоро до Херсонської області. З власних лент, нитки та голка, більш нічого, і трішки душі. І зараз думаю про нашу Україну, що буде скоро з нею, все гаразд. Це мене надихає робити такі поробки. Зараз ми маємо насправді так само виховувати майбутніх захисників України, майбутніх захисниць, які будуть не на передку, як кажемо, не на фронті, а ось тут тримати побут, тримати мир тут. Тому ось така акція
Це, як на мене, суцільний позитив. Завершиться естафета 22 січня 2019 року у Києві на Софійській площі. Анастасія Остапенко, Віталій Подолян, ТВ5. Боротися за життя і вірити в диво. Сьогодні це все, що лишається родині Дворецьких. Їх 8-річному сину Еріку встановили страшний діагноз – гострий лімфобластний лейкоз. Батьки сподіваються розпочати лікування за кордоном. Для цього потрібні десятки тисяч доларів, яких у родині немає. Подробиці у Марія Маракалян. Сплю днем і ночью. Так, 8-річний Ерік відповідає на просте питання, чим зазвичай займається. Ще донедавна веселий та активний, сьогодні хлопець вимушений знаходитися у лікарняній палаті. А почалося все наприкінці жовтня, коли стан здоров'я Еріка викликав у батьків занепокоєння. У нас дитинок, ми замітили, плохо кушати став і втрачати вес почав. І така кожа трохи бледна. Ми думали, може гемоглобін упав, вирішили для себе аналізи крові здати. В частной лаборатории сдали, потом пошли к нашему участковому врачу и нас направили к врачу сюда, к гематологу. Результати аналізів виявилися невтішними. У Еріка знайшли онкологічне захворювання крові. У него верифицирован диагноз острый лимфобластный лейкоз, который подтвержден в референс-лаборатории Центра детской онкогематологии города Киева. У відділенні гематології обласної дитячої лікарні хлопець перебуває вже протягом тижня. Тут отримує необхідний догляд. У нас кожен день как бы, піднімається висока температура. Да? Нам антибіотики зараз колють. Капали 5 днів капельниці, от глюкозу. Ну, зараз плохо кушає. Жінка намагається не впадати у вічі, але з кожним днем це дається складніше. Адже як пояснити маленькому сину, що поки треба чекати? Мама, давай домой. Все, я хочу домой. Не знаю, зараз просто треба, ну, тільки Бог може допомогти, не знаю, чудо треба. І диво, це можливе. Найголовніше зараз – почати лікування. Зробити це треба якнайшвидше, запевняють спеціалісти. Є спеціальні програми, які дозволяють на настоящому етапі вилічити дитину. У дитини є реальний шанс на виздоровлення повністю. Наразі батьки Еріка розглядають можливість лікування за кордоном. Всі необхідні документи вони надсилають по медзакладах, поки чекають на відповідь. Ми в Турцію відправили, ми відправили в Білорусі, муж відправив в Ізраїль. Ну, в Ізраїлі, як сказали, треба для початку хоча б 50 тисяч доларів мати. Наразі у родини є лише 10 тисяч доларів, допомагають і рідні та близькі. Чоловік Ніни працює будівельником, сама ж жінка майже весь час поруч із сином. До того ж, крім Еріка, вони виховують ще двох дітей. Якщо ви бажаєте допомогти хлопчику впоратися з недугою, телефонуйте за номером, що вказаний на екрані. Марія Маракелян, Сергій Чалий, ТВ5. У будинку культури металургів підбили підсумки студентського конкурсу талантів «Битва університетів». Глядачі побачили запальні номери, а кращі команди у своїх номінаціях отримали цінні нагороди. Всього у змаганнях взяли участь 6 вишів. Чим вражали, знає Антон Рудак. Пародію на Олега Винника підкорює публіку студент ЗНТУ Михайло Герасимчук. Каже, готувався довго і наполегливо, тому у своїй номінації сподівається на перемогу. Я лично до останнього не знав, хто що буде показувати. Тому що я займався своїм номером, я пародірував Олега Винника. Тому для мене деякі номери були сюрпризом, тому що вони були дуже цікаві. І коли ми вже на общій репетиції все збирали, я говорю, з такими номерами ми точно повинні виграти. Представники ще одного вишу розповідають, також доклали чимало зусиль для перемоги. Їх сьогодні прийшло підтримати чи не найбільше глядачів. Це студенти класичного приватного університету. Кращим їх номером із усіх 6 етапів журі визнало ось цей флешмоб. Але
подготовка происходила на протяжении очень многих дней. Мы очень много часов провели к ее реализации. Мы очень долго старались и, тем не менее, заняли призовые места. А у нас были прекрасные номера, у нас очень красиво поют девушки, у нас был прекраснейший танец. Команда КВН очень красиво выступила, очень мощно, всех завела, всем все понравилось. Кожен етап проходив у шести різних запорізьких вишах. Університетська молодь змагалася за звання кращого у таких номінаціях, як КВК, шоу-програма, танці, що деколи та інших. Нагородити юних талантів прийшли представники міської влади. Михайло став кращим у номінації шоу-програма, а представники класичного приватного університету посіли перше місце за флешмоб. Саме головне, ми хотіли сплотити студентів, це у нас вийшло, тому що було багато неформального спілкування. Кожен вуз, який приймав, розказував свою музику, коли він основан, показував музеї, показував, чим живе молодь цього. То есть каждый показывал свои сильные стороны, и многие студенты нашли себе друзей в других вузах по интересам. Кращі учасники отримали цінні подарунки. Лідер Запорізької молодіжної міської ради говорить, такі заходи стали вже традицією і розвивають таланти запорізького студентства. Ну і топ всього року, звісно ж, сьогоднішнє награждення лучших із лучших і, звісно ж, проведення вже традиційного молодіжного балу, де вже буде об'єднана молодіж всього міста, як трудова, студентська, так і представники громадських організацій. Уверен, що такі традиції, вони повинні продовжуватися і розвивати наше молодіжне движение города Запорожья. Антон Рудак, Андрій Позняков, ТВ5. У Пологах презентували одразу два культурні проекти, що покликані зберегти історію району. Місцевий краєзнавчий музей спільно з відділом культури і туризму розробив історичний щоденник. А також експозицію, на якій представлено майже 150 портретів відомих пологівців. Деталі у наступному сюжеті. Коня золотого шукали в цім краї. Та глину знайшли, яку й досі копають. А земство... Земство школи всюди відкривало, щоб людей досвідчених побільше стало. Традиції ми гарні маємо, свята красиво і пишно відзначаємо. Записав? Так. Добре. Ось так і є у нашім краї, у мальовничім пишнім раї. Вітрець хмаринки підганя, хтось від'їжджа, хтось приїжджає. Славетний край стає повсюди. Хороші ж, бо усі тут люди. Ці слова підкреслюють головну суть проєктів. Саме люди стали основою нової музейної експозиції. Над нею працівники закладу працювали останній рік. Збирали десятки фото в архівах, знаходили інформацію. Як результат – велика двостороння дошка, що розповість про майже 140 жителів і вихідців Пологівського району. В цій експозиції представлено історії, біографічні дані, особисті речі, посвідчення 140 видатних пологівців, які вносять вагомий вклад в розвиток краю та в розвиток нашої країни. Цьогоріч ми працювали над цією експозицією. В архівах було знайдено дуже багато матеріалу, виготовлено близько 400 світлин. Дякуємо всім, хто відгукнувся і надав краєзнавчому музею матеріали про своїх рідних, про знайомих, про себе. Заслужений тренер України Сергій Грімов, заслужений працівник культури Ромео Гаспарян, доктор історичних наук, автор понад 80 наукових праць Анатолій Карагодін, начальник служби у справах дітей Запорізької обладміністрації Антоніна Матвієва. Всі вони, як і десятки інших у цій експозиції, мають відношення до Пологівського району. А на сторінках цього історичного щоденника можна побачити ще більше інформації про відомих видатних пологівців. Окрім цього, цікаві дати і події з життя району. Перш за все, дуже така приємна палітурка. І коли відкриваєш цю книгу, нас вітають керівники району. Голова райдержадміністрації Артур Крупський, голова районної ради Олександр Покутній. І теж, який же пологівець не має знати гімну Пологівського району. Тому разом можна заспівати цей гімн. І подані
в історичному щоденнику кожна сторінка – це подія в історії Пологівщини або інформація про видатну особу нашого земляка. От, наприклад, відкриваємо сторінку, 14 березня у 2014 році в Пологівському районі була зареєстрована громадська організація «Пологівська самооборона». 426 сторінок. Це не просто книга, а живий щоденник, у якому є місце для записів вже наступними поколіннями. Кожна сторінка чорно-біла, має місце для нотаток саме власника цього щоденника. Тому кожен зможе робити свої замітки і користуватися потім. На останніх сторінках цікаво те, що є кольорові світлини колективів, заходів. Історичний щоденник виготовили у декількох десятках примірників у рамках святкування 95-річчя Пологівського району. Надалі, за бажанням, охочі зможуть замовити видання. Ознайомитись з ним, як і з новою експозицією, можна постійно у Пологівському музеї. Тетяна Кучеренко, Катерина Шапка, Дмитро Демидов, Пологи, ТВ5. Це була остання інформація у випуску, а вже о 19-й ми розповімо про таке. Річниця будівництва. На якому етапі роботи у новому терміналі Запорізького аеропорту? Ті, хто рятував у Запоріжжі, вшанували учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській АЕС. Довгоочікувана перемога баскетбольної козачки КПУ. Запоріжанки перервали 10-матчеву серію із поразок. Мелодраму «Обручка з Рубіном» дивіться одразу після випуску новин на каналі ТВ5. Нагадаю, більше інформації шукайте на нашому сайті tv5.zp.ua. В студії працювала Кіра Овес. Побачимося 19-й.